Хімічні загрози виникають через техногенні аварії на підприємствах або при транспортуванні хімічних речовин. Під час війни існує додаткова загроза влучання ракет, бомб, снарядів, БПЛА чи їх уламків в об'єкти підвищеної небезпеки. Як розпізнати хімічну загрозу? Речовини, що становлять хімічну загрозу, можуть бути як видимі, так і взагалі не розпізнаватися людиною. Основними ознаками хімічної небезпеки є вибухи з подальшим згорянням, поява невідомих крапель, димів та туманів, яскравих кольорів, поява різких сторонніх запахів, несподіване масове ураження тварин та рослинності. Ознаки контакту з токсичною хімічною речовиною з'являються майже відразу. Основними симптомами отруєння можуть бути утруднене дихання або задишка, нудота, подразнення слизових оболонок та очей, печіння в носі та горлі, подразнення на шкірі, поява пухирів, нервове збудження, втрата орієнтації в просторі, загальні ураження, при яких страждають різні органи та системи організму. Дотримання базових правил хімічної безпеки є критично важливим та може допомогти уберегти себе та рідних. Якщо небезпека застала вас вдома, щільно закрийте всі вікна та двері, герметизуйте їх клейкою стрічкою, вимкніть всі вентиляційні прилади та кондиціонер. За можливості, підготуйте речі для евакуації, тривожну валізу, цупкий одяг з довгими рукавами та капюшоном, протигаз, гумові чоботи та рукавиці. Перебувайте вдома, слідкуйте за офіційними повідомленнями та інструкціями від органів влади по радіо, телебаченню або на офіційних сторінках в інтернеті. Залишайтеся у безпечному місці та не виходьте на двір, поки органи влади не повідомлять, що небезпека минула. Як тільки це стане можливим, зверніться за кваліфікованою допомогою до найближчого медичного закладу. При появі ознак хімічної загрози або надзвичайної ситуації з небезпечними хімічними речовинами телефонуйте 112 або 101. Бережіть себе та своїх близьких. Дотримуйтеся правил безпеки.